Ранній демонтаж нестабільних конструкцій об'єкта укриття для забезпечення захисту персоналу, населення і довкілля, від впливу джерел ядерної та радіаційної небезпеки об'єкта укриття та створення умов для діяльності з перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. На майданчику Чорнобильської АЕС зведено новий безпечний конфаймент. Металеві конструкції, з яких складається об'єкт укриття, розрізнені і вільно опираються одна на іншу, та утримуються у проєктному положенні тільки за рахунок сил тертя. З урахуванням можливих екстремальних впливів, таких як землетрус чи смерч, та враховуючи, що конструкція захисної споруди має критичні зони, що пов'язані з перевантаженням та корозією, надійність об'єкта укриття є недостатньою. У результаті обстежень об'єкта укриття та після розрахункових оцінок їх технічного стану були виявлені конструкції, імовірність, обвалення яких неприпустимо велика. Ці елементи об'єкта укриття називають нестабільними конструкціями. Зменшення ризику обвалення таких конструкцій може бути досягнута шляхом їхньої стабілізації або демонтажу. У 2004-2008 роках були проведені роботи зі стабілізації конструкцій об'єкту укриття, які забезпечили прийнятний рівень безпеки стабілізованих конструкцій до кінця 2023 року. У подальшому проблема нестабільних конструкцій буде вирішуватись шляхом їхнього демонтажу всередині локалізуючої оболонки безпечного конфаймента. Введення в експлуатацію інфраструктури безпечного конфайнмента планується найближчим часом. Серед сукупності різних систем у новому безпечному конфайнменті обладнано систему основних кранів, призначення якої, поміж інших, полягає у здійсненні демонтажу нестабільних будівельних конструкцій. До системи основних кранів входять два 96 метрові мостові крани вантажопідйомністю 100 тонн кожний. Мости кранів комплектуються двома вантажними візками вантажопідйомністю 50 тонн та візком з мобільною інструментальною платформою. Платформа оснащується спеціальним маніпулятором, тобто рукою роботом. Для здійснення операцій порізанню, дробленню, підбиранню, захвату тощо, змінні навісні інструменти кріпляться безпосередньо на маніпуляторі. Додатково в комплекс системи основних кранів входить спеціальний візок для транспортування екранованої свинцем кабіни. Вона необхідна для радіаційно безпечного переміщення робочого персоналу безпосередньо до конструкцій об'єкту укриття. Для забезпечення технологічних процесів, пов'язаних з демонтажем нестабільних конструкцій та транспортуванням їх або їхніх частин на майданчик тимчасового складування. Вантажні візки і візок з мобільною інструментальною платформою можуть вільно переміщатися з одного мосту крана на інший, що дає змогу дистанційно залучати устаткування необхідне для підіймання вантажів та здійснення інших операцій. У зв'язку з тим, що конструкції об'єкта укриття, які підлягають демонтажу, практично спираються одна на одну, то їх демонтаж здійснюється у послідовності зворотній монтажу. Демонтаж металевої ферми підсилені. З'єднувальна металева ферма закріплена на південних щитах і південних щитах ключках покрівлі об'єкта укриття. Довжина ферми 70 метрів. Ширина 10 метрів. Вага складає більше 20 тонн. Ферма закріплена до опорних кронштейнів, що приварені до монтажних гаків щитів та виступають над поверхнею покрівлі. Суцільна конструкція ферми складається з трьох блоків, тому для демонтажу її розрізають у місцях з'єднання блоків. Крім того, здійснюється розрізання кронштейнів, за допомогою яких ферма з'єднана з елементами покрівлі. Операції по різанню здійснюються східним краном з мобільною інструментальною платформою. У якості робочого інструменту маніпулятора використовується апарат повітряно-плазмового різання або механічні гідравлічні ножиці. Роботи на фермі, а також струпування блоків ферми, виконується робочим персоналом, який подається на покрівлю та забирається з неї краном у екранованій кабіні. Демонтовані блоки ферми транспортуються на майданчик тимчасового складування східним краном. Демонтаж похилих металевих щитів нащільників: Похилі металеві щити-нащільники, опираються на металеві блоки покриття мажзалу і південні щити-ключки. Всього буде демонтовано 24 щити вагою близько 4 тонн кожний. Демонтаж металевих щитів нащільників здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу, який подається на покрівлю мажзалу у екранованій кабіні. Підготовка до демонтажу металевих блоків щитів полягає у розрізанні герметизуючих нащільників із листової сталі для відокремлення металевих блоків один від одного та від щитів, на які вони опираються. Різання нащільників здійснюється робочим персоналом за допомогою ручного апарату повітряно-плазмового різання. Демонтаж металевих щитів нащільників ведеться у напрямку зі сходу на захід. Металеві блоки послідовно стропуються персоналом на гак візка східного крана, який переміщує їх на майданчик тимчасового складування. Демонтаж південних щитів ключок. Південні щити ключки входять у склад конструкції південної зони покрівлі об'єкта укриття. Загальна довжина блоку складає 27, а ширина 6 метрів. Всього демонтажу підлягають 12 щитів вагою близько 32 тонн кожний. Демонтаж південних щитів ключок здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу, який подається на покрівлю у екранованій кабіні. Підготовка до демонтажу щитів полягає у попередньому демонтажі нащільників із листової сталі для відокремлення щитів один від одного. Зрізання самонарізних гвинтів, якими нащільники кріпляться до конструкції щитів, здійснюється персоналом за допомогою ручного інструменту. Демонтаж південних щитів ключок ведеться у напрямку із заходу на схід. Металеві блоки послідовно струпуються персоналом на гак візка східного крана, який переміщує їх на майданчик тимчасового складування. Демонтаж трубопроводів системи пилопригнічення. Трубопроводи системи пилопригнічення розташовані по всій площі легкої покрівлі над накатом із труб. У склад системи пилопригнічення входять три магістральні трубопроводи, які розташовані на покрівлі та труби відводи до кожної з 49 форсунок. Загальна вага існуючих трубопроводів разом з опорними конструкціями складає понад 3 тонни. Операції по демонтажу трубопроводів системи пилопригнічення здійснюються східним краном з мобільною інструментальною платформою. У якості робочого інструменту маніпулятора використовуються механічні гідравлічні ножиці та гідравлічні захвати. В окремих випадках може використовуватись робочий персонал. Елементи трубопроводів і допоміжних конструкцій складаються у контейнер, який східним краном переміщується на майданчик тимчасового складування. Демонтаж металевих конструкцій легкої покрівлі. Підготовка до демонтажу щитів полягає у демонтажі нащільників із профільованої сталі для відокремлення щитів один від одного. Зрізання самонарізних гвинтів, якими нащільники кріпляться до конструкції щитів, здійснюється робочим персоналом за допомогою ручного інструменту. Щити легкої покрівлі встановлені на накати струб, який розташований над центральним залом. Загальна довжина кожного блоку складає 36, а ширина 6 метрів. Всього демонтується 6 блоків вагою понад 20 тонн кожний. Демонтаж металевих конструкцій легкої покрівлі здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу. Демонтаж елементів легкої покрівлі ведеться у напрямку із заходу на схід. Металеві блоки послідовно стропуються персоналом на гак візка східного крана, який переміщує їх на майданчик тимчасового складування. Демонтаж південних щитів. Південні щити входять до складу конструкції південної зони покрівлі об'єкта укриття. Всього буде демонтовано 12 щитів. Через відмінності в геометричних розмірах щити мають різну вагу. Один щитів важить 31 тонну, 6 щитів по 19 тонн і 5 щитів по 28 тонн. Демонтаж південних щитів здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком – та робочого персоналу, який подається на покрівлю у екранованій кабіні. Підготовка до демонтажу південних щитів полягає у демонтажі нащільників для відокремлення щитів один від одного. Демонтаж південних щитів ведеться у напрямку із заходу на схід. Металеві щити послідовно стропуються персоналом на гак візка східного крана, який переміщує їх на майданчик тимчасового складування. Демонтаж металевого блоку кішкин Дім. Металевий блок кішкин Дім входить у склад конструкції південної зони покрівлі об'єкту укриття. Блок 12 на 12 метрів висотою 3 метри має вагу 23 тонни. Демонтаж металоблоку здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу. Блок стропується персоналом на гак візка східного крана, який переміщує його на майданчик тимчасового складування. Демонтаж балки Мамонт. Виходячи із вантажопідйомності кранів НБК, балка Мамонт демонтується частинами. Після розрізу її навпіл, для чого буде встановлюватися додаткова опора. Для встановлення додаткової опори буде підготовлено місце. Для цього будуть розібрані бетонні завали. Робота буде виконана за допомогою мобільної інструментальної платформи, маніпулятор якої буде оснащено захватним інструментом. Додаткова опора закріплена на балансувальній траверсі з противагою. Східним краном подається до місця встановлення та підводиться під гілки балки Мамонт. Надійність опирання балки досягається за рахунок піддомкрачення верхньої рами додаткової опори. Балка Мамонт, яка встановлена вздовж зруйнованої стіни деаераторної етажерки, складається із двох гілок двотаврового перерізу перемінної висоти. Висота південної і північної гілок балки у середній її частині складає відповідно 4,5,5 метрів. Балка має загальну довжину 70 метрів і важить 127 тонн. Різання гілок балки Мамонт здійснюється східним краном з мобільною інструментальною платформою, маніпулятор якої оснащується апаратом повітряно-плазмового різання. Різання балки здійснюється зверху вниз, відповідно спочатку південної, а далі північної гілки. Демонтаж балки Мамонт відбувається за допомогою спільної роботи східного і західного крану з вантажними візками, на крюки яких навішуються фіксуючі траверси схвати. Спочатку західна, а потім східна частина балки Мамонт переміщується на майданчик тимчасового складування. Після демонтажу східної частини балки кран з балансувальною траверсою переміщує додаткову опору до місця її складування. Демонтаж балки восьминіг Балка Восьминіг розташована вздовж зруйнованої стіни деаераторної етажерки, яка межує з маршзалом. Загальна довжина балки складає 78 метрів, висота 0,8 метра, а вага 52 тонни. Підготовка до демонтажу балки восьминіг полягає у попередньому розблокуванні металоконструкції балки від кріплень до бетонних опор та розрізанні її на чотири частини. Роботи по розрізанню балки та відокремленню її від опор. Здійснюється східним краном з мобільною інструментальною платформою. Маніпулятор платформи оснащується апаратом повітряно-плазмового різання. Для контролю проведення операцій, а при необхідності і для остаточного розблокування балки може залучатись персонал. Демонтаж частин балки восьминіг здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу. Частина балки стропується персоналом на гак візка східного крана та переміщується на майданчик тимчасового складування. Різання балки та демонтаж її частин здійснюється у напрямку зі сходу на захід. Демонтаж балки восьминіг здійснюється за допомогою східного крана та робочого персоналу. Який подається у зону виконання робіт у окренованій кабіні. Демонтаж західної опори Балки Мамонт. Західна опора Балки Мамонт. У вигляді об'ємної металевої решітчатої конструкції встановлена на зруйнованих конструкціях західної частини деаераторної етажерки, опора балки 6 на 6 метрів. Висотою 8 метрів має вагу 5 тонн. Підготовка до демонтажу західної опори балки Мамонт. Полягає у попередньому розблокуванні металоконструкцій опори від конструкцій, які були з'єднані з нею у процесі її стабілізації. Роботи по відокремленню металевих конструкцій від опори здійснюються східним краном з мобільною інструментальною платформою, маніпулятор якої оснащується відповідним інструментом. Для контролю цих операцій та при необхідності для остаточного розблокування. Може залучатись робочий персонал. Демонтаж опори здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу. Західна опора балки стропується персоналом на гак візка східного крана, який переміщує її на майданчик тимчасового складування. Демонтаж металевої розподільної рами східної опори балки Мамонт. Металева розподільна рама встановлена зверху на східній опорі балки Мамонт. Рама у вигляді просторової металевої конструкції висотою у середній частині 3 метри має вагу 23 тонни. Демонтаж розподільної рами здійснюється за допомогою східного крана з вантажним візком та робочого персоналу. Рама стропується персоналом на гак візка східного крана. Який переміщує її на майданчик тимчасового складування. Демонтаж східної опори Балки Мамонт. Східна опора Балки Мамонт побудована на зруйнованих будівельних конструкціях східної частини деаераторної етажерки. Опора має вигляд блоку, який складається з різних матеріалів, включаючи фрагменти будівельних конструкцій. Забетоновані об'ємні каркаси із сітки та монолітну частину у металевій опалубці. Висота опори 9 метрів. Розміри перерізу змінні. Від 4 до 7 метрів. Загальна вага матеріалів опори оцінюється в 500 тонн. Демонтаж східної опори здійснюється східним краном з мобільною інструментальною платформою. Маніпулятор платформи в залежності від робіт послідовно оснащується інструментом для різання металу, руйнації бетону, захвату і переміщення фрагментів. Матеріали, які утворюються у процесі демонтажу опори, переміщуються західним краном на майданчик тимчасового складування. Видалення завалів з деаераторної етажерки. Видалення завалів з деаераторної етажерки здійснюється східним краном з мобільною інструментальною платформою, маніпулятор якої послідовно оснащується інструментом для захвату та переміщення фрагментів. У процесі робіт фрагменти конструкцій поміщаються у великогабаритні змінні контейнери, які попереджують розсипання та пилоутворення при транспортуванні. Змінні контейнери з матеріалами завалів західним краном транспортуються на майданчик тимчасового складування. Завали, тобто скупчення зруйнованих будівельних матеріалів, зосереджені на перекритті деаераторної етажерки у просторі шириною близько 13, довжиною 66 і висотою від 1 до 4 метрів. Загальна вага змішаних матеріалів і фрагментів конструкцій оцінюється в понад 2200 тонн. Демонтаж плит перекриття деаераторної етажерки. Демонтажу підлягають усі плити, які розташовані у зруйнованій частині деаераторної етажерки. Загалом демонтується 99 плит розміром 12 на 1,5 метра, вагою близько 7 тонн кожна. Підготовка до демонтажу плит перекриттям полягає у попередньому їх розблокуванні та від'єднанні одна від одної. Роботи по відокремленню плит здійснюються східним краном з мобільною інструментальною платформою, маніпулятор якої оснащується відповідним інструментом. Для контролю цих операцій та при необхідності для остаточного розблокування може залучатись робочий персонал. Відокремлені плити стропуються персоналом та транспортуються західним краном на майданчик тимчасового складування. Демонтаж північних щитів ключок. Північні щити ключки входять до складу конструкції північної зони покрівлі об'єкта укриття. Загальна довжина блоку складає 18, а ширина 3 метри. Всього буде демонтовано 18 щитів вагою близько 9 тонн кожний. Демонтаж північних щитів ключок здійснюється східним краном з вантажним візком та робочим персоналом. Підготовка до демонтажу металевих щитів полягає у демонтажі нащільників для відокремлення щитів один від одного а також у зрізанні анкерів, якими вони з'єднані з конструкціями північної каскадної стіни. Роботи по відокремленню щитів ключок від кронштейнів. Здійснюється східним краном з мобільною інструментальною платформою, маніпулятор якої оснащується апаратом повітряно-плазмового різання. Для контролю цих операцій та при необхідності для остаточного розблокування може залучатись робочий персонал. Демонтаж північних щитів ключок ведеться у напрямку із заходу на схід. Щити послідовно струпуються персоналом на гак візка східного крана, який переміщує їх на майданчик тимчасового складування. Демонтаж блоку Мишкин Дім. Блок Мишкін Дім входить у склад конструкції північної зони покрівлі об'єкта укриття. Металевий блок 9х6 метрів, висотою 3 метри має вагу близько 7 тонн. Демонтаж блоку Мишкін Дім здійснюється за допомогою західного крана вантажним візком, який переміщує його на майданчик тимчасового складування. Демонтаж накату із труб. Накат із 27 металевих труб діаметром понад 1 метр розташований над зруйнованим центральним залом. Елементи накату із труб вільно спираються на північну і південну балки Б2. Вага однієї труби становить близько 20 тонн. Демонтаж труб відбувається за допомогою спільної роботи двох вантажних візків, які рухаються по мосту східного крана. Крюки вантажних візків обладнуються захватами для дистанційного струпування труб за пристрої, які використовувались при їх монтажі. Демонтовані елементи накату із труб транспортуються краном на майданчик тимчасового складування.